розумілися, Традиційно з розминки починає тренування з бойового мистецтва комбат-дзюдзюцу тренер, голова відокремленого підрозділу Федерації комбат-дзюдзюцу України в Хмельницькій області Олександр Марчук. Дійсно, треба розім'ятись гарно, розігрітись, щоб не отримати під час тренування травми. Потім це хвилин 30-40 тільки у нас виходить на розминку. Після розминки спортсмени Антон Марчук і Євгеній Кириченко відпрацьовують прийоми і готуються до нового змагального сезону. Цьогорічний їхній тренер Олександр Марчук називає надскладним. Цей рік, ви всі знаєте, що розпочався дуже важко для країни, і для спортсменів, для тренерів. Тренування не були стабільно, не проводились, да, якби там і світло виключали, і тривоги були. Попри це, каже Олександр Марчук, спортсмени готувалися до змагань. У травні два юніори області в складі національної збірної поїхали на чемпіонат Європи з комбат-дзюдзюцу до Іспанії. Це Марчук Антон, який зайняв перше місце у розділі клос-контакт і фул-контакт, і представник міста Шепетівки Карецький Олександр, який також став в категорії понад 82 кілограма. В розділі клос-контакт і фул-контакт зайняв також два перших місця. У грудні хмельничанин Антон Марчук виграв срібло чемпіонату світу серед дорослих з комбат-дзюдзюцу. Був дуже сильний рівень чемпіонату, 30 країн, учасників, всі збірні були дуже конкурентні, привезли сильних спортсменів, майже у кожній категорії була висока конкуренція і було справді тяжко здобути результат, який ми здобули. Ще одним цьогорічним досягненням Антона Марчука є присвоєння йому звання майстра спорту України з комбат-дзюдзюцу. Чемпіонат Європи – перше місце, чемпіонат світу – друге місце, чемпіонати України – призові місця, перші, другі місця. Тобто, однозначно, це самий результативний рік за всю мою, поки що, не дуже довгу кар'єру. Найвищою метою, каже Антон Марчук, для нього є отримання звання заслуженого майстра спорту України. Показати високий результат на змаганнях різного рівня з комбат-дзюдзюцу наступного року планує майстер спорту України з вільної боротьби Євгеній Кириченко. Цього року, розповів, через травму не мав такої можливості, тепер надолужує на тренуваннях. Треба обов'язково два тренування в день. Зранку там, припустимо, зарядка і там робота в залі. На вечір вже боротьба і ударка. І саме головне, повинен бути режим, сон, харчування. Це саме таке головне. Наступні змагання з комбат-дзюдзюцу заплановані на березень. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.